Друзі, привіт! Прийшла ось до котиків, самі хвостики видно. Вони бідненькі мотаються туди-сюди. Їжте, їжте, мої хороші, я вам ось корму такого принесла, їжте. Їжте, всім вистачить, мої маленькі. Іди сюди, отак, о, на бочок, їжте, їжте. Смачненький корм. Їжте. Так, водичка у вас є. Пухнастики. Люди запитують, чи не можна віддати комусь. Такі гарні котики. Я подавала оголошення. Правда, давненько, пару місяців назад, ще до війни, то ніхто не забирав. Ой, бідненький, він кашляє. Ой, бідненький. Друзі, вони прожили в оцих будочках тут цілу зиму прожили. Оці красунчики. Ой, як він чхає маленький. Поїсте, да? Залишу вам корм, ви поїсте. Мої хорошики. Тільки не кашляйте і не чхайте, будь ласка. У мене є такі капельки вдома. Якщо якась вірусна хвороба, то можна котикам в ротик закапати. І тоді проходить хвороба. Я просто не знаю, що це. Чи це вірусне, чи це може бути бронхіт або трахеїт. Мої маленькі.